У Чернівцях говорили про телебачення у новому форматі, яке стало відомо у часи Революції Гідності. Про особливості сьогоднішньої роботи та нові підходи до журналістики розповів співзасновник громадського ТБ Роман Скрипін. Швидка популярність громадського стала несподіванкою для тих, хто його починав. Так, за півроку телевізійники реалізували свій план розвитку, який був розрахований на 3 роки. Працюють у режимі безперервного марафону. Головного на телеканалі немає. Обирається редактор дня, який визначає, які новини та теми будуть в ефірі пріоритетними. Роман Скрипін розповідає, спонсорів громадське немає. Воно самоокупається, адже витрати на виробництво продукту мізерні. В щоденному режимі є люди, які готують ефір. Прямий ефір, в якому є цінність, коли глядач може подзвонити на скайп, поставити питання гостю, причому дзвінки не рецензуються і не цензуруються. До Чернівців команда громадського приїхала у рамках проекту «Роудшоу», аби поспілкуватись з людьми, розпитати їх про наболіле, дізнати, що їх хвилює, щоб згодом у документальному фільмі показати реальну картину життя українців. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.